Дякую, пані Оксані. Я вже не знаю, презентувала книгу так тебе, що я буду розповідати, але в мене є багато загашників інших різних історій, тому що я, як сказала пані Оксана, народилася в письменницькій родині. От, наприклад, зараз в будинку, де живе моя мама, то вікна так ідуть з Ліною Костенко. Її подруга – це вдова Олеся Гончара. От, Загребельна, якого ви всі знаєте, звичайно, я, будучи маленькою дитиною, ми до батька приїжджаючи в будинок творчості письменників, були такі інституції радянського періоду для художників, для композиторів, робили вони такі будинки творчості, де письменники за певний пансіон могли писати, працювати, відволіктися від щоденної роботи. То бачили, як працює, каторжно працює Павло Загребельний. Я вже розповідала, що він один на попередній презентації, але не дорозповіла цю історію. І пані Оксана має знати кінець цієї історії. Я би зробила так, що я нічого не знаю. Значить, Павло Загребельний, на відміну від інших письменників, він відразу друкував свої тексти на друкарській машинці. У нього кілька було, і навіть часом, коли він хотів підтримати якогось письменника, свою стару друкарську машинку дарував цьому письменнику. От. І він закладав не папір, а рулони для того, щоб не зупинятися, щоб міняти папір. Він працював, скажімо, з потрясаючою швидкістю, продукував ці тексти, був обкладений, вся кімната була книгами, джерелами і так далі. І от одного разу його друзі хотіли над ним піжартувати. Вони, значить, от він друкував рулон, потім рулон віддавав машиністці і там же друкувала на окремих сторінках. От. І він пішов в їдальню, побіг, щоб щось якогось суку з'їсти, там він був в їдальні, зайшли в його кімнату, ну це можна було зробити. І значить, прочитали останню фразу, надрукували якісь там дурниці, там, от, і потім останню фразу знову поставили туди під низ. Він прийшов, прочитав останню фразу і далі друкує. Потім він дав вам машиністі і питає, значить, там, Катерина Степанівна, що це ви на мене так дивитеся? Ви повинні відповідати, ну що ви там понаписували? Каже, а що я там понаписував? Який показує? Додумується. Ну він з почуттям гумору каже, ну я цьому Борису Комару, це теж був такий письменник засідник, ну я йому влаштую. От. А я пригадую свою реакцію, що колись ми сиділи за столом, я не знаю, якийсь день чи народження, мене посадили поряд із дружиною Павла Загребельного. Ось, і я кажу, що, а правда, що таке, знаєте, як діти? Ти що таке розказуєш, що ти? Ось, вона так образилась на мене, каже, та всякі там дурниці розповідають, не слухайте їх. От, бачите, у неї така була реакція. Хоча зараз оцей анекдот про друкарську машинку Павла Загребельного входить в усі спогади письменницькі про Ірпінський будинок творчості. Ну, уявіть собі, я живу в такому, в одному з письменницьких будинків. Там кілька були розташовані в одному райончику, як знаєте, як письменницьке село у центрі Києва. Ходять там письменники, особливо письменницькі дружини один до одного в гості. Наприклад, спускається з верхнього поверху до моєї мами в халаті. Не для того, щоб, як знаєте, сусідки ходять, принести шматочок пирога, який вона спекла, щоб поділитися і все. А приходить і журналом каже, о, я вже прочитала, ти що, ще не прочитала, ай-яй-яй, от я тобі передаю цей роман. Тобто домогосподарки, жінки, це було в культурі, в побутовій культурі, найшвидше, хто найшвидше прочитає той чи інший роман, чи ту чи іншу книгу. І, власне, виростаючи в цьому середовищі, ну, ти хочеш, не хочеш, начебто всотував у себе ту атмосферу. От, і, ну, скажімо так, коли вже я стала письменницею, писала на різні теми, і от прийшов вік такий, то захотілося написати про те середовище письменницьке. Тим більше, зараз воно, як це часто, несправедливо критикується, як казала пані Оксана. На мою думку, несправедливо, тому що ми ніколи не знаємо, як би ми особисто повелися в тій ситуації, в якій ми були. Я пам'ятаю, дитина, я вважаю себе донькою 60-тиків, і пам'ятаю той страх, який ми переживали діти,
Ну, навіть не ми, бо діти інакше це сприймають. А ми спостерігали страх наших батьків, коли траплялося те чи інше. Коли ти приходиш додому і двері твої не закриті на замок, ось дивляться, ну, що там можна було забрати, крім книжок. Зроблений пошук, так? От. Ну, ясно, що дітям то все одно, а батьки вже напружені, це вже інша ситуація в сім'ї і все. От. І власне, але я бачила, скажімо так, прояви людяності у тих людей, у яких би ми, наприклад, не сподівалися. Наприклад, що він там, скажімо так, суворий сталініст, наприклад, так? От. Чи партієць, чи такий відданий, значить, комуністичній партії. Разом з тим, він міг робити якісь вчинки чисто людяні, дуже позитивні. Чи навпаки ми бачили талановитих письменників, ну просто зірок, які ну, спивалися, так? І приходили, наприклад, до батька деякі, ми жили тоді в Хрущівці, от, ну, Віля, дай випий, ну дай випий. Ще я пригадую ці речі, значить. Він йому трошки наливав, от, він виймав з кишені, бо каже, більше немає. Ну тому що для нього це допінг, так? Для нього це можливість ну, відключитися від того світу. Ось, каже, більше не дам, ось стільки. От, він виймав з кишені анальгін, кидав ту горілку, випивав, каже, от так добре приймає. От, і йшов. Ну, от я такі речі пам'ятаю, і, власне, прийшов час, щоб написати про тих людей, яких я пам'ятаю. Тому що, насправді, література – це не тільки оці знамениті письменники. Це маса невідомих імен, але які вони були підпорою, вони так само створюють колорит, це літературний процес. Ясно, що це більше літературознавці, можливо, вчителі, педагоги, філологи, глибше знають літературу тогочасну, знають більше імен. От. Але тоді це було середовище, це було середовище спілкування. І навіть ну, тих прогресивних ідей. І ну, різні були письменники, але і різні були ситуації. І от я якраз подумала написати цей роман і думаю, щоб підкріпити свої враження дитячі, піду в архів і зберу матеріал про цей період. Пішла в архів літератури і мистецтва України, відкрила фонд спілки письменників. Ось, це він починається 30-ми роками. Ну, думаю, трошки почитаю, треба знати, що передувало в періоду 60-70-х років. Ну і тут вигрузла 30-40-ті роки, бо там такий цікавий матеріал. Тим більше є одна подія, яка, ну, в принципі, про яку знають, але так не дуже глибоко. Це пленум 1947 року спілку письменників, на якому було розроблено українську літературу. І, зокрема, Максима Рицького, головним вимішенням були Максим Рицький, Юрій Яновський і Іван Сенченко. От. І ці матеріали не публікувалися і не сильно і описувалися, бо там було спровоковано таку некрасиву ситуацію, коли звернувся цікав, коли письменники один на одного, ну скажімо, яко кажучи, критикували. І після того дуже багато з них відмовлялися від цих слів, каялися там в мемуарах чи особисто до тих людей, яких критикували. От, але ж, ну, слово не виробиш, так, сокири, воно лишалося. І тому намагалися про них, про ці матеріали не говорити. Але разом з тим, ті фрази, які там звучали, це був свідчення тієї епохи. Ставлення до письменників, ставлення до українських письменників. Тому що це треба знати, що чи це російський письменник, чи це український письменник. Різне було ставлення і з боку високої влади. От. І я так захопилася цим періодом, що роман, який я написала, присвячений саме 46-47 рік. І наче відбуваються події ну, впродовж там, кількох днів. Є, звичайно, передісторія.
І, власне, але оцей розгром української літератури, ви тут побачите всіх імена, які дуже добре знаєте з підручників, і ті імена, про які я казала, що вони створювали літературний процес, та, це ж і критики, це ж дитячі писатели, про які ми менше говоримо. От, але на цей фон, і це головна пізнавальна тема роману, накладається тема, яка має захопити читача, щоб цей читач прочитав саме художній твір, а не наукове дослідження. І це тема Клаки, про яку вже казала пані Оксана, секретарка спілки письменників, яка ще підробляє у письменників друкарськими видами робіт, набирає, ну, друкує їхні твори. Вона знаходиться в їхньому полі, крім того, вона добре освічена, що вона не лише може надрукувати твір, а й сформулювати думку про цей твір. А знаєте, як письменники, це ж практично машиністки, друкарки, це перші читачі романів. І вони завжди були, ну, скажімо так, це перша була реакція і для письменника, це там були такі відносини творчі з друкаркою, це не були просто технічні співробітниці. Так? От, вони дійсно щось порадили, щось говорили, чи щось там ставили запитання і давали свої думки. От. І от, власне, вона теж підробляє у різних письменників, в основному у Прохорової такої Єлизавети Петрівни. Цікавий такий образ, скажімо так, письменниці дитячої. Так? От. А всі ці ну, знамениті письменники, оскільки я з ними, з їхніми образами, я працюю обережно, тому що я не можу класти в уста там, чи Максима Рилізького, чи Малишка, ті слова, які він не казав, сфантазувати, які я маю право фантазувати, що він міг говорити в цій ситуації. І тому вони в мене з'являються там, де документально зафіксовано, що вони це сказали, що була така розмова. Це в спогадах, це якраз в архівних документах їхніх персональних фондів, чи в спогадах їхніх, чи про них. От. І тому вони час від часу у мене там фігурують. І от ці маленькі, але це навіть маленькі епізоди, вкраплення, вони вам будуть дуже допомагати, щоб скинути з них образ там заскорузлого, там, скажімо так, письменника, стереотипічний образ, а побачити їх як людей, які вміли любити, ненавидіти, сваритися, ображатися, жартувати і так далі. І я перепрошую, я водички, бо цей запашилась. І тому вони ці образи знаменитості, вони як епізодичні, от, але вони дуже колоритні. Ну, наприклад, як поводилися ті головні мішені на пленумі, тобто Рильський, Сенченко і Яновський. Іван Сенченко якось прийняв цю критику як, ну, значить, я написав дійсно поганий твір, я десь оступився, я десь не те зробив. І він обвинив себе і кається, що, ну, я бачу там невдалий твір, от я виправлюся, виправлю текст або напишу новий роман і так далі. Юрій Яновський – це зовсім інша ситуація. Він написав роман «Жива вода». І якщо хто читав його, він його сконструював, я вже говорю, як сконструював, у нього є твір «Майстер корабля», так? Тобто він як майстер корабля, як інженер сконструював твір, який би ідеально пасував би під номінацію соцреалізму. От він взяв за завдання і зробив такий твір. Там описані всі теми, які популярні, актуальні були там. І село, і переселенці, і і Донбас. Робітниче середовище, якісь такі відносини там, і хороші жіночі образи, і, скажімо так, не надто хороші, там, і вірність, і зрада. Тобто він все прорахував і зробив, начебто, з точки
зору як героїзму теж праці народу. Але з іншого боку, як талановита людина не вміє якось оминути якісь негативні риси дійсності. І в принципі, коли я перечитувала роман, у мене було таке враження, що він навіть ненавмисно цей негатив зображував. Ну, не може ж бути все ідеально, як на плакаті, так? Є якісь труднощі, з якими хтось бореться, так? І, власне, він створив цей колорит. І треба сказати, що роман був спершу зустрінутий до того, як він був опублікований на «Ура». Він його дав спершу на рецензію Олені Додовиченко. Це тоді і дуже довгий час був такий головний рецензент-критик український.